як виходиш на поле, взагалі забуваєш про все. Дивишся, ну, приємно. Настояща реабілітація. Подивилися чай з обліпихи, попробували, лимонад з обліпихи попробувала потім. А чому б не виростити обліпиху? Дуже класна ягода. І мало її в Україні в нас, дуже мало. Ми хочемо її сушити, потім ми хочемо морозити і морожене подати. Сублімацію будемо робити. Це дуже класна штучка така, коли її сублімуєш, вона перевращається в порошок, а потім швидко раз-два з водичкою розлив, і це вже утворився сік. Жінка вдома займається бізнесом, а я тут і з передової підказую, совітую, вона совітується зі мною. Хвилююча була. Я говорила, як я зможу. Як ж я зможу це все зробити? Ну, якось так, час за часом, день за днем, і пішло-пішло, потрошечку-потрошечку, і втягнулися ми в цю роботу. Стосунки близько в нас, хоча далеко знаходимося друг від другого. Я вважаю, що варто брати участь в таких програмах для того, щоб розвивався бізнес в нашій державі, щоб не їздили за кордон, а тут працювали. І хто допоможе, як не варто, я не знаю. Ось тут знаходиться наше поле з облепихи. Так, це Михайлівська і Подільські в нас тут сорти. Десь буде урожай приблизно років через 4. А поки треба буде чітко попрацювати.